вже ніхто в селосі не з'явив. Вже села все повтікало, що хто міг. Що чим тоді вагону ще не дали, дали вагони. 9 травня, День перемоги, як раз у 5-му році, святкували журовці на стації Людиш. Тоді і Пасху святкували там журовці, і День перемоги, як то називали все. Так приїхали сюди до Глібович. А там от ті, що були помордовані люди, то їх там поховали? Поховали там, вирили 3 траншеї таких, і я хто міг, яку пачку, хто я хто міг, так ховали люди в тих. І там є побудовано 3 таких фігури там є. Ну вже там хрест стоїть тепер. Там на цвинтарі ще є на ті. А в мене я був в цей першому році, був там, але ще не було. А тепер яка там стоїть такий є у Львові. Великий Василь, по-моєму.